дійсно такий день, що ми завжди поминаємо. Я, напевно, почну з цього, коли стояло питання про передачу храму, то перед тим, як сесія обласної ради рішала передати чи не передати в користування храму, то зразу почали висувати такі питання, що хоча і монахи, і наукові співробітники постійно воюють. Ті доказують, що це їхнє, а ці доказують, що виток не правий. І так всюди, де державна споруда, пам'ятка архітектури і церква. Але тоді, якимось чином, не знаю чому, нам повірили і пустили нас сюди на територію заповідника. Наскільки я пам'ятаю, ще жодної якоїсь сутички чи непорозуміння не було. Може, Олег Григорович знає, але сьогодні не скаже. Вроді співпрацюємо і чим рік, тим більше. Тому що церква, я вже там говорив, церква є для того, щоб нести любов. Оце є завдання церкви. Не воювати, не доказувати, що хтось не правий, а хтось правий. Хтось святий, в нього там хрест, але в дійсності цих хрест нема. Церква повинна просто робити свою роботу і займатися тим, чим вона повинна займатися. А не займатися якимись іншими такими різними справами, нести якусь, навпаки, між людьми незгоду. Завжди ми стараємося так, щоб людям догодити, людей зустріти, щоб людина зайшла в храм. Людина вийшла з храму, вона отримала від цього задоволення. Навіть зараз ми вже чекаємо, не знаю скільки, на проєктну документацію. То проєктна документація інтер'єру храму мається на увазі. То церкву хочемо зробити не тільки розписати, щоб вона була розписана, ікони, заходиш в храм, на тебе дивляться всі святі, ти почуваєш там трошки незручно, тобто є переважно храму зображається. Це і пам'ятка архітектури, їй потрібно залишити пам'ятку архітектури. Там потрібно і кусок стіни обдерти, полакувати його, щоб було видно елементи кладки, як будувався храм. Там потрібно, тобто, зберегти як пам'ятка архітектури, не тільки розмалювати, а по-різному. Стосується сьогоднішнього зібрання конференції, присвяченої 5-й річниці відкриття музею. Я хочу подякувати Олегу Григоровичу і всьому колективу за те, за ту зроблену роботу, яка робиться. Тому що, напевно, простіше розказувати про Меджибіж, про Південний Буг, про Божок чи Божок. І, напевно, важче розказувати в музеї Голодомор. Тому що іменно там є така річ, яка, напевно, в нашій, скажімо так, сфері, коли людина приходить, вона або вірить в Бога, або вона просто якби сприймає Бога, або є своє бачення. І так само завдання працівників, хто веде екскурсію, розказати про це все і не просто розказати, а донести до людини цю істину. Не звинуватити когось, що хтось був поганий в тодішнє керівництво, а просто-напросто донести до людини те, що було. Щоб ми якимось чином пізнавали, не забували історії, робили висновки. Бо це саме головне в житті, що людина, якщо щось не так, щоб зробити висновки для себе і для оточуючого середовища. Тому велика вдячність вам, Олег Григорович, вашим всім працівникам. Я думаю, що надалі будемо співпрацювати і чим рік, тим більше. Прошу багато дякування. Хай Бог допоможе всім нам, щоб це все відбувалося і відбувалося. Дякую. І ще хочу подякувати Тамарі Григорівні, тому що вона завжди з нами, завжди з замком, з музеєм, завжди з церквою. Також хочу подякувати. Дякую, Борисе. Ну, хіба можна з такою людиною мати якісь неприємності? Я думаю, що дійсно розуміння того, якщо є велика справа, тоді люди шукають спільне і як зробити цю справу. Коли якісь є на всі якісь дрібні інтереси.
Хоча суперечка у нас є, як зробити краще дійсно і так, і дуже приємно, що десь Петро сьогодні говорить вже не тільки як духовний настоятель храму, але людина, яка розуміє, що це пам'ятка архітектури, і відповідно там потрібно провести ті роботи, які нам дали можливість в подальшому всім, хто до нас приїжджає, побачити, наскільки це древній храм, наскільки це намовлене місце.